тепер я пропоную дізнатися, що ж сталося за останню добу в столичному регіоні. Новини Київщини. В Обухові знаєте, що сталося? Що сталося? Не знаєте, я вам розкажу. Обухівські підлітки ледь не спалили цілу гору. Уявляєте? Такий заголовок був на сторінці порталу «Хроніки Обухова». В місті горів масив під назвою «Гора Кукса». За словами очевидиці Нати Чайки, на горі відпочивала компанія школярів, і там десь, де вони відпочивали, почалась пожежа. Дівчатка побігли десь там вниз, а хлопці з гори намагалися ліквідувати пожежу самостійно, але в них це дуже погано виходило. І люди, що мешкали поруч, викликали службу порятунку. І команда прибула вчасно, пожежу ліквідували, все добре. Ліквідували, так. Постраждалих немає. Але до сих пір невідомо, хто ж все ж таки підпалив. Відпочивачі говорять, що це не вони. Ви знаєте цю ситуацію, як нас в Україні люблять підпалити траву, як тільки починається весна, для того, аби її не скошувати, підпалюються, і потім починається ось це ж там полями, горять вони. І дуже невідомо, що почалося там дітки загоряння. Відпочивали підлітки. Може вони там і щось на може вони намагалися якесь вогнище розвести там для шашлику. Дуже гарно те, що я вважаю, що подзвонили зразу. Я так зрозуміла, що гарно, але не гарно те, що підпалили. Ні, не вони ж подзвонили. Хто подзвонив? Подзвонили люди, які мешкали поряд. Очевидці, так. Ну але це теж дуже чудово, тому що я, наприклад, поважаю людей, які не проходять повз. Маріан, вони поряд живуть, якби вони не зрозуміли, але в наш час. Знаєте ж, дуже часто є таке, що тут може щось трапитись, а люди такі, типу, це нас не стосується, так, і проходять повз, і це дуже завжди я мені... Не плач, Маріанка, все добре, всіх врятували, ніхто не загинув, ніхто нема постраждали. Навпаки, я зараз пропоную вам хорошу новину. Ось на тлі того, що десь там в Обухові підпалюють щось, створюють пожежні підрозділи, додаткові пожежні підрозділи в Київській області. Ось таке рішення було прийнято на засіданні Київської обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. І йдеться про створення ось таких пожежних команд у найбільш віддалених населених пунктах району. Значить, дивіться, це буде встановлено в Демидові та Любимівці Вижгородського району, у Гатному та Гореничах Києво-Святошинського району, у Комарівці Макарівського району та у Підгірцях Обухівського району. Тому мені здається, що з пожежною безпекою в області тепер буде в рази краще. Все, Маріана, тобі немає чого переживати. Добре, дякую. Не хвилюйся. За гарно. Все для тебе, все для тебе. Звичайно, що приємно, що ось жителі Обухова відповідальні, але створять такі підрозділи і буде безпечніше, і ти не будеш тепер плакати. Крутяк, у мене теж є новина, така дуже, дуже цікава. В Київській області у першій білоцерківській гімназії Біла церква. Планують, до речі, запровадити проєкт під назвою «Безпечна та розумна школа». Щоб ви розуміли, цим проєктом передбачено встановлення у приміщенні закладу, школи саме, турнікетів спеціальних таких, камер відеоспостереження, так, і системи контроля. І вона буде діяти за допомогою впровадження електронної карти учня. І тепер у кожного учня буде своя картка. І тепер до школи, по-перше... Тобто ніхто не потрапить, ніяка зайва людина? Так, ніяка зайва людина, по-перше, не пройде. А по-друге, це буде вхід, як в метро, мабуть, вже, так? Або картка електронна, або жетончик. Так, так, так. І ще, це гарна новина, але... Але? Про кожен прогул батьки учнів отримуватимуть смс-повідомлення. Юля, Тарасу, розумієте? Бідні діти, я теж, до речі, тобто, це я би класна. Що це за шкільне життя без прогулів? Це ж не... Я просто думаю, що прям... Бідні, що нещасні діти. Бідні діти, не прогуляти, нічого не зробити. Все буде чітко, з картками, ніяких лівих, якщо можна так сказати, людей не буде на території школи. І це досить чудово. І біля церкви саме такий проєкт це вперше, а взагалі в Україні до цього вже долучилися понад десь
30 навчальних закладів. Про це пише, ну, пишуть місцеві інтернет-видання, і це дуже цікаво, я взагалі так вважаю. Знаєте, так? Це класно. Це дуже сучасно. Знаєте, так, картка, ну... Але забирають шарм дитинства. Ну, так, ти пам'ятаєш взагалі шкільні роки? Втікти з уроку, це так класно, ну, десь колись. Зрозуміло, що... Десь колись. Ясно, що це поодинокі випадки. Ну, так, я англійську прогулювала, то прогулювалася. Зараз проблеми. Тепер так, що, напевно, нехай вони відвідують всі уроки. А то я уявляю, як тільки вирішила класу десь піти, відразу всі батьки отримали смс-ки, всі вже відразу видзвонюють. І все, їх знайшли, їх вже забрали в школу, і починається розмова. Але діти, прогулювати школу дуже-дуже-дуже погано. Не прогулюйте, будь ласка, свою школу. А вони тепер не прогуляють, Мар'яна, вони тепер не прогуляють. Батьки хочуть це знати. Ти як класна керівничка якогось білоцерківського класу. 10-го А. Добре, Юля, що в тебе? Що в мене? Мене все добре, в мене все прекрасно. Стати однією з перших відремонтованих пощастило вулиці Шевченка. Уявляєте, нарешті почали ремонтувати вулиці. Саме з неї на початку квітня у Борисполі розпочався ямковий ремонт. Пише автор відеосюжету, що розповідає нам про двомісячник благоустрою саме у Борисполі. Триватиме цей... Ця акція триватиме до 30 травня. Ось так от. Докладніше про це на сайті місцевої телекомпанії ТРС можна дізнатися. Уявляєте, вже нарешті почали ремонтувати дороги. Ти так це подаєш, ніби ось нарешті це чудо трапилося. Так ми ж так чекали цього. Вони ж проводять тільки ямковий ремонт. Навіть не прокладають новий шар асфальту. Ну так хоч ямковий ремонт, хоч ямки. Ну хоча б вони зобов'язані це робити. Зобов'язані, так скажу. Ну, зобов'язані, але ж вони цього не робили. Ой, ми так це все подаємо, ніби це якесь чудо трапилося. Це чудо, тобто Тарас, це чудо. Є педальні компанії в тому чи, і в яких функціях ремонтувати дороги. Вони із наших податків ремонтують. А ще в Борисполі прибирають сміття, уявляєш, це ж чудо, Тарас. Алілуя. Ми так подаємо, знаєте, типу, у нас взагалі сміття, ну, дороги взагалі. Ну, дороги, це ж проблема, дороги, вже почали їх так, робити. Давайте на найкраще. Але це гарна новина. Дякуємо, Юлі, тобі. Це чудова новина. Тобі, що ти взагалі висвітлила її. Можливо, ти ще й долучишся до неї? Долучусь. Буду дороги робити. Ремонтувати. Ремонтувати, так. Давай, долучися до цього чуда, а ми підемо далі. Трипільська ТЕС в об'єктиві від давнини до сучасності. Вони вирішили провести таку акцію, де кожен бажаючий може надсилати світлини того, як відбувалося будівництво ТЕС. І потім ці всі фотографії будуть в рамках конкурсу вибирати вибирати, так розумію, переможця. Так ось, збирають ці фото, долучитися може кожен. З умовами конкурсу можна ознайомитися в спільноті «Дніпровський енергетик» у Фейсбук. Нагадаю, що Трипільська ТЕС, вона розташована на Дніпровському узбережжі у місті Українка, що поблизу села Трипілля. В експлуатацію її було введено в 1977 році. Я так думаю, що я нічим не можу допомогти. Я тільки хотів сказати, що, мабуть, ми нічим не допоможемо. Напевно, піду я асфальт робити. Будеш ти робити асфальт? Мар'яна піде виховувати білоцерківських учнів. А ти? А ти будеш фотографувати ТЕС? Я буду фотографувати себе і постити в свій інстаграм. Ого, тут, нічого це завдання. Долучитися може кожен. Може ми... Та я кожен. Там же потрібно різні етапи спорудження цієї ТЕС. А, тобто ми не можемо. Ми вже не можемо. Ну як? Будували її ще в цьому році. Ми тільки можемо сучасно пофотографувати все. І викласти в інстаграм. Можемо. Все, чим ми можемо допомогти. Ми багато чого можемо зробити. Ми все могутні. Так, ну добре. Мар'яна, далі моя зробити? Новина щодо володарів собачок, цуциків і вовкодавів. Саме так розпочинається звернення, яке поширила в спільноті підслухано Славу Тич, користувачка Фейсбук Еллі Салім. Цитую. Чому не прибираєте за своєю твариною? Коли вже почнете прагнути кращого? Може, пора подумати про те, що експерименти вашого улюбленця не є добривом? Невже так важко взяти з собою пакет і підібрати добро вашого цуцика? Я хочу зазначити, що ніби ти написала це. Але це дуже актуальна така.
Новина і зазначення, тому тільки що досить часто зараз вона з'являється серед людей і в соцмережах. Я дуже часто читаю саме такі смс на різних сайтах, тому що самі подивіться, зараз люди всі гуляють зі своїми собаками. І... Мар'яна, я тобі скажу більше, я сам звертаю на це увагу, особливо тільки ось в березні зійшов цей останній сніг. Я зрозумів, наскільки це страхітлива ситуація, коли ти ходиш навколо, ходиш там по цим тротуарам, ідеш в парк, і ти бачиш цю картину. Бридко. Бридко. Реально. Господарі домашніх тварин, песиків, зокрема. Будь ласка, прибирайте за ними. Якщо ви вже завели тваринку, то будьте ласкаві, не створюйте ситуацію дискомфорту для інших. Ну це правда, неприємно. А тим паче, якщо ще в таке добро, ти раптом своєю ніжкою туди і потрапиш. Так, і в Європі що саме... Вони ходять з собою, у них є спеціальні... Ну, до речі, так. Сервети штрафують, якщо людина не прибрала за собачку. Тому, я ж кажу, це дуже актуально, тому що всі там люди дуже з повагою відносяться одне до іншого. А ми йдемо в Європу, розумієте, друзі? Вони виправляться, не треба їх на них. Це ситуація взагалі повселюдна по всій Україні, тому такі більше звернення не лише до тих, хто живе в Київській області чи в Києві, а взагалі до всіх в рамках нашої великої країни. Пам'ятайте про те, що ми живемо тут не одні. Ми тут ось всі разом. Всі ніби як сусіди, брати, сестри. Тому давайте створити середовище. Я впевнена, комфортне. Що вас почують. От після сьогоднішнього ефіру. Або все почують. Будемо оптимістами. Так, і продовжуємо тему піктограм. Сергій Яригін опублікував у мережі ось таке фото. Покажіть нам його. Цитую допис. Сьогодні поїхали в Бучу, в їх міський парк. Побачили на правилах поведінки піктограму. Все зрозуміло, але що конкретно вона може означати? Губимося у здогадках. Така собі, знаєте, дивна піктограма. Ось такі коментарі. Євгенія Чорна. Як варіант, не лишати дітей шаленіти без нагляду. Павло Славинський пише. Дружина припускає, що заборонено не брати людей у гру. Далі пишуть, тим, хто пропив свою починку, так бігати не можна. Сніговій людині та індійцям вхід заборонено. Ой. Малюночок дуже такий позитивний. А як ви думаєте, що там зображено? Мені здається, що ця людина, що одна, вона якось ображена, що її вигнали з гурту. Мені здається, що ось ці троє, неясно хто, вони, мабуть, вдарили його в живіт. Він таки схопився. Йому погано. І вони тікають. І вони тікають від нього. Або як варіант, або співають. Або варіанти, там діти щось там башкетують, граються. Це співак, а то підтанцьовують йому там на фоні. Ти думаєш? Можливо, і такий варіант. У мене просто варіант ще, вони, діти там бавляться, граються, а він такий стоїть, такий, ніби в нього фейспалм, тільки в нього така рука, що до обличчя не доходить. Він такий... Ой, як вони вже набридли мені, знаєте? Це монатик я не знаю, які ще варіанти. Або це, знаєте, щодо нашої програми, це на передньому плані наш головний сценарист, який так серйозно так думає, боже, що ж вони там несуть? А то ми там біжимо такі, ефір, ура, київський ранок, ми починаємо, позитив, гей. І ми такі... І кажемо неправильні наголоси, так? Це ми попереду, я та Юля, а позаду Тарас такий, гей, дівчата, угомоніть свої таланти. А попереду наш головний сценарист, який думає, боже мой, що ж вони там несуть і кажуть. Але ми з добром та позитивом. Ми несемо добро. Так. Як можемо, так і несемо. Ми несемо інформацію. Thank you.